Міжнародні спортивні змагання на Прикарпатті. Принаймні, цьому обіцяє сприяти міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Перебуваючи із робочим візитом в Івано-Франківську, він наголосив на добудові у місті спортивного центру. Про необхідність капіталовкладень у розвиток спорту говорить і обласна влада. Це відсутність професійного, справжнього, сучасного тренувального палацу, відновлення існуючого нашого спортивного комплексу Івано-Франківську, стадіону, спорудження, звичайно, необхідних, та й вже зазначалось, бігових доріжок, басейнів, площадок для займання спортом діткам. Піднято абсолютно правильне питання про закритий палац спорту, якого так не вистачає Івано-Франківщини. Жаль, обмежені сьогодні зусилля держави, але я переконаний, якщо держава візьметься, органи місцевого самоврядування, ще ми залучимо приватних інвесторів, то ми цю глибу з місця стронемо. Щоправда, сподіватися на гроші із держбюджету місцевим чиновникам не варто. Ігор Жданов навів приклад Луцька, де стадіон було збудовано частково за кошти приватного інвестора. Такого вже не буде, що міністерство будувало, особливо комунальної власності. Це відповідальність територіальних громад. Але є фонд регіонального розвитку, який створений спеціально для допомоги інвестиційним великим інфраструктурним проектам. В цьому році він вкладав 3 мільярди, в тому числі і нам вдалося за рахунок цього фонду добудовувати стадіон Хмельницької області, стадіон Поділля. Аналогічний механізм буде запропонований і керівництву області сьогодні. І на наступний рік ми плануємо, ми мріємо, ми хочемо, щоб закінчилась на кінець війна на Україні, стабілізувалася економічна ситуація, і тоді по можливості, завдяки, знову ж таки, зусиллям громад, ми зможемо підготувати якомога більше спортсменів вищого рівня. Також профільний міністр Ігор Жданов попросив обласну владу організувати різноманітні заходи до Дня фізичної культури та спорту. Відзначають його 12 вересня. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.